хочеться разом привітати вас всіх і разом прославити нашого Господа. Слава нашому Господу! Наш Бог достойний слави. Алілуя! Хочеться так само від себе привітати всіх нових членів сім'ї, родини, великої родини, нашої церкви, Святої Трійці, всіх братів і сестер. Вітаю вас, хай Бог благословить, щоб ви до кінця вашого життя були вірні йому, і нехай дійсно той запал тієї віри Господньої, щоб він був з вами завжди. Ви сказали: вірую і обіцяю. Щоб оці слова, які ви дали обет перед Богом, щоб ви завжди пам'ятали їх. Ви віруєте, що Ісус Христос є наш Бог і наш особистий Спаситель. І ви обіцяєте Богу, пообіцяли вже, Богу свою добру совість на все життя. Тому хай Господь дасть вам сили триматися Господньої істини, Господнього слова, Господніх настанов і бути дійсно членами великої родини, Церкви Христової. Хай Бог благословить. Ми читаємо Боже Слово для всіх. Ми зараз якраз підходимо до того, що будемо участвувати в другій заповіді, в причасті. Будемо приймати тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Читаю Господнє Слово. Євреям 12 розділ. З 18-го віршика: «Ви приступили не к горе, осязаемой и пылающей огнем, не ко тьме и мраку и буре, не к трубному звуку и гласу глаголов, который слышавшие просили, чтобы к ним более не было продолжаемого слова. Ибо они не могли стерпеть того, что заповедуемо было». Если и зверь прикоснется к горе, будет побит камнями или поражен стрелою. И столь ужасно было это видение, что и Моисей сказал: «Я в страхе и в трепете». Но вы приступили к горе Сиону и к ограду Бога Живого, к небесному Иерусалиму и тьмам ангелов, к торжествующему собору и церкви первенцев, написанных на небесах, и к судье всех Богу, и к духам праведников, достигших совершенства, и к ходатаю Нового Завета Иисусу, и к крови кропления, говорящей лучше, нежели Авелева». Це ми приступаємо до цього. Смотрите, не отвратитесь и вы от говорящего, если те, не послушав глаголовшего на земле, не избегши наказания, но тем более не избежим мы, если отвратимся от глаголящего с небес, которого глас тогда поколебал землю, и который ныне дал такое обещание: еще раз поколеблю не только землю, но и небо. Слово «еще раз» означает изменение колеблемого, как сотворено, чтобы прибыло непоколебимое. Итак, мы, приемля Царство непоколебимое, будем хранить благодать, которой будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом, потому что Бог наш есть огонь поедающий. Слава Богу! Бог посылает свое слово. Для всех нас мы приступаем. Мы приступаем. Хрещаемые приступили до одной заповеди. Один раз на все життя. Інша заповідь
в нас прийнято кожен місяць, ми приступаємо до заповіді. Це не обряд, не щось таке, що обично, треба йти. Тому що, такий порядок. Ми приступаємо к горе Сіону. Ми приступаємо к Богу. Ми приступаємо к ходатаю Нового Завета, к Ісусу, який віддав себе самого. Крові кроплення, ціна викуплення він віддав. І ми приступаємо до цього, приймавши заповідь Господню, приймавши тіло і кров Ісуса Христа. І тому для нас по-особливому ми приступаємо. Як ми приступаємо? Чи ми дійсно з благоговінням і страхом приступаємо до звершення заповіді Господній? Ми приступаємо. Хочеться дійсно, щоб ми внікнули в це. Ми приступаємо до Господньої заповіді. Читаємо початок 12 глави. «Посіму і ми, імея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими». Для кожного из нас напрямок наших думок. Найперше ми приступаємо до святині. Свергнем себя всякое бремя и запинающий нас грех. Можливо, ще хтось чувствує, ще щось мішає, ще щось не так, а треба приступати, треба приймати святе тіло Господа нашого Ісуса Христа. А якщо з гріхом, свергнем себя всякое бремя и запинающий нас грех. Він запинає. Гріх ставить перешкоду. Гріх не допускає. А якщо легковажно, а якщо просто дерзнувши і протягнути руку, прийняти святе тіло і святу кров Господа, це не на добро. Взирає на начальника і совершителя віри Ісуса. Куди погляд наш? Куди погляд очей наших, нашого серця? Куди я дивлюся? Хочеться, щоб дійсно направити наш погляд на конкретні цілі. Найперше, щоб ми дивилися на гору. Ми вже читали, ви приступили до гори Сіона. Щоб наш погляд був дійсно на ті гори. Возвожу очі мої на гору. Звідки приходить допомога моя? Там Ісус наш, який нас чекає. Там наш Бог, який послав Сина свого на землю для спасіння нас, наших душ. Щоб Бог нас спас від наших гріхів, щоб наш дійсно погляд був завжди туди, в небеса. Інший напрямок нашого погляду хочеться звернути дійсно на себе. Щоб ми на себе подивилися. Внутрь себе.
пам'ятаючи про те, що Бог знає все. Бог бачить наше нутро. Бог бачить наше ходження. Бог бачить все. Тільки рух думки в нашому розумі. Бог знає все. Тим більше, якщо зроблений гріх, Бог знає все. Ісаїя побачив себе. Казав: горе тому, війшов присутній Божу. Каже: горе мені. Чи дійсно я бачу себе перед Божою святістю, перед тим, як я приступати маю до гори Сіона? Чи я себе бачу? А може, я вже не бачу себе? І мені все хорошо. Гріх, хай буде. То нічого страшного. То воно все вже проходить. Раніше це був гріх, зараз не гріх. Бог не змінився. Якщо це було 2000 років назад, Бог назвав гріхом. Якщо при створенні світу Бог назвав гріхом. Якщо 50 років назад було гріхом, і зараз це гріх. Час не стирає і не міняє. Бог незмінний. Гріх – це є гріх. Тому завжди добре бачити себе у Божому, у світлі Божого Слова, щоб ми могли мати дійсно дерзновіння, визнати, приступаючи до гори Сіона. Ми приймаємо це царство непоколюбіме, щоб дійсно страх і тремтіння було. Ми приступаємо. Тому хай Бог благословить нас. Інший погляд наш на Голгофу. Там страждав Ісус Христос. Там наше спасіння було звершено. Там, де місце моє було, місце кожного із нас, там був Божий Син Ісус Христос. Наш погляд нехай буде на Голгофу, на гору Сіон. Ми приступаємо до гори Сіона. Інший погляд ще навколо себе, на своїх братів, сестер, навколо себе, на ближнього свого. Де, кого я бачу, з ким спілкуюся. Ми можемо часом, в нас думка якась виникнути, що той чи та, вона не має права там участвувати. Але це погляд не для того. Це погляд не для того, щоб я побачив себе. Чи може я скривдив кого, когось обідив. Щоб я міг підійти і сказати: вибач, брат, вибач, сестро, я не попильнував. Щоб я побачив себе, дивлячись навколо себе. Щоб я бачив себе, чи я в мирі з моїми рідними, чи я в мирі з своїми близькими, сусідами, чи в церкві я в мирі всіма братами і сестрами. Ми приступаємо. Чи я бачу себе в різних обставинах життя? Може, я когось скривдив поступком чи словом? Щоб я дійсно міг підійти, сказати: брате, прости. Сусіде, вибач. Я послужив соблазном. Нехай наш погляд буде з таким дійсно благоговінням, смирінням і страхом. І ще один погляд нехай буде на наше майбутнє. Що нас чекає впереді? Що нас чекає впереді? Нас чекає дійсно вічність з нашим Ісусом Христом. Нас чекає Ісус Христос, який вмер,
страждав, вмер. Він воскрес, він не остався там, в могилі. Але він одіснує Отця Небесного в небесних оселях неба. Тому хай Бог благословить нас, приступаючи до Сіона, приступаючи до заповіді Господньої, можемо свій погляд направити ось ті напрямки, якщо ми бачимо себе, може щось не так, зараз буде молитва. Ми можемо сказати перед нашим Господом, я, помоліться за мене, або що, Господи, я ще не таковий перед тобою, ти є святий Бог. І мені треба торкатися, мені треба прийняти святе тіло, прийняти пречисту святу кров. І щоб це було, як апостол Павло нагадує для нас, хочеться дійсно нагадати це, що, щоб ми випробовували себе, посіму, хто буде їсть хліб сій ілі під чашу Господню, недостойно виновен буде проти тіла і крові Господній. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Випробовуйте себе. Ми вже говорили, нехай наш погляд буде на себе. Випробовуйте себе, чи я можу пити і їсти. Ибо хто ест і п'є недостойно, тот ест і п'є осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Для нас напрямок Господний. Для того, щоб не прийняти на себе осуд, і щоб не хворіти, і щоб не вмерти із-за того, що ми участвуємо недостойно в заповіді Господній. Так каже Боже Слово. Тому для нас ще є можливість примиритися з Богом. І зараз буде молитва. Кожен із нас предстає перед нашим Богом. Кожен із нас, випробовуючи себе, не когось, не брата, не сестру, себе випробовуючи перед Божим Словом, перед Його святістю. Тому хай Бог благословить. Піднімемося, якщо хтось має що сказати, можете сказати, і ми будемо молитися перед нашим Богом. Будемо молитися. Хай Господь змилується. Ти бачиш, Господи,